Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годинку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. В Україні розпочалась реєстрація електронних кабінетів для вступників. За допомогою цього сервісу абітурієнти зможуть дистанційно подати документи до обраного вищого навчального закладу. Спочатку вводимо адресу електронної пошти. Діючи, заповнюємо поле пароль. Потім заповнюємо дані сертифікату ЗНО. Спочатку номер, пін-код і рік отримання. Вікторія Бавикіна реєструє свій кабінет у єдиній державній електронній базі з питань освіти. Дівчина декілька разів перевіряє введені дані. Сам процес реєстрації досить такий стресовий, ти просто боїшся щось зробити не так, але по суті нічого складного немає. Мені подобається, адже це дуже все синхронізовано, у нас є єдина база, всі дані зберігаються там. Вікторія планує вступити на біологічний факультет Київського вищого навчального закладу. Це дуже-дуже багато практики. Звичайно, я займалася з вчителем, це багато часу на це ти витрачаєш, але просто треба тобі це, щоб подобалося, і ти готовий багато зробити роботи, багато зробити тестів, зрозуміти формат, що від тебе хочуть. У вищих навчальних закладах члени приймальної комісії вже розпочали надавати консультації щодо створення електронних кабінетів. Діти дзвонять, кабінети створюють, проблем немає. Дуже багато телефонують, приходять. В принципі, приймальні комісії навчальних закладів можуть допомогти дитині створити кабінети і подати заяви, але я рекомендую для того, щоб не стояти в черги по декілька разів, приходити все ж таки ближче з 12 липня, вже щоб ми допомогли створити кабінети, потім зразу подати заяви. Реєстрація електронних кабінетів триватиме до 6 вечора 25 липня. Сама ж приймальна кампанія розпочнеться 12 числа цього ж місяця. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Найбільша в Україні регата Сергія Шаповалова завершила триденні змагання. 1 липня о 18-й годині відбулось нагородження переможців. В цьому році для проведення 25-ї екологічної регати погодні умови були не найкращими – шторм, сильний вітер, злива. Але регата відбулася, учасники задоволені своїми результатами. Цьогоріч у перегонах брали участь екіпажі 51 яхти. З різних причин з дистанції зійшло 8 яхт. Успішно фінішували 43 екіпажа. Хтось на білому сів, хтось вітрила порвав, одна зламана щогла, але ніяких серйозних таких аварій не виникало. Учасник з Миколаєва Олег Остахов в екіпажі яхти «Союз-М», яка здобула переможне місце в регаті, говорить, що саме погодні умови були найтяжчими випробуваннями для яхтсменів. Вітру було спочатку дуже мало, потім його було дуже багато. Він змінював напрямок. В Очакові гроза сильна була з блискавкою з дощем. Наступний день – це друга гонка була. Вона теж дуже складна була. Теж змінний вітер, теж складні погодні умови, в морі вже. Але пощастило, що без дощу. Мешканець міста Одеси Віктор Троєцький у вітрильному спорті вже близько 30 років. В цьому році чоловік брав участь в регаті від міста Херсон в складі екіпажу яхти «Форос». Парусні суда. Вітрильні судна – це такі судна, якщо є згуртованість екіпажу, якщо є, як би сказати, досвід труднощів, задоволення отримуєш, труднощів немає. Брали участь у перегонах навіть жінки та діти. Дар'я Кубицька, 9-річна учасниця з Миколаєва, брала участь в регаті разом з батьками. Говорить, що зовсім не боялась. Мені дуже сподобалось, хоча нам було і важко, але ми змогли дійти до кінця, і в нас все вийшло.
Переможців і призерів регати в кожному класі було нагороджено дипломами та кубками Миколаївської обласної державної адміністрації, а також пам'ятними призами Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. За абсолютну швидкість серед усіх екіпажів учасників 25-ї ювілейної екологічної регати кубок Кімберської коси імені Сергія Шаповалова, головний приз регати перехідний кубок Кімберської коси отримав екіпаж миколаївської яхти «Союз-М». Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому завершимо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.